Добрий день, мене звати Діденко Даніїл, і я є представником команди ліцею номер 89 міста Харкова. Зараз я вам розповім про нашу школу мрії. Над нашим проектом працювало 4 чоловіка. У школі знаходиться 3 корпуси: хол, молодша, старша школа, а також спортивні корпуси для кожної із школ. Почнемо з холу. В ньому знаходиться головний вхід в школу, а перед ним лікар, що перевіряє вашу температуру. Зліва ви можете побачити інформаційну дошку з правилами. Праворуч ви можете взяти захисну маску, мило та антисептик. Також там знаходиться стійка охорони і камера схову. Перед вами буде вчительська і перший медпункт. Пішовши наліво до переходу, ви потрапляєте в молодшу школу, у коридорі якої знаходяться столи для настільного тенісу та дивани для відпочинку. На першому поверсі молодшої школи знаходиться їдальня з кухнею і підсобним підміщенням для зберігання продуктів. Також на першому поверсі знаходиться спортзал і один із начальних класів. Всі класи оборудовані відчиняючимися вікнами для провітрювання на перерві. Зараз ми спускаємося поверхом нижче. Під спортивним залом знаходяться жіночі роздягальні та мужські роздягальні і душ. Перед сходами розташований туалет, а далі знаходиться велика зона відпочинку з бібліотекою, поруч з якою знаходяться 2 навчальних класу. Зараз ми переходимо до старшої школи, на першому поверсі якої теж є їдальня. Поряд з нею знаходяться 2 класи. Пройшовши далі, потрапляємо у зону відпочинку з тенісними столами і переходом в спортзал. Під залом знаходяться чоловіча та жіноча роздягальня, туалет, душ і тренажерний зал. На другому поверсі розташовані 2 кабінети. Зона відпочинку з піаніно, медпункт, туалети і кабінети для дистанційного навчання. Поверхом вище знаходиться головний медпункт, бібліотека, веранда, актовий зал і туалет. На мінус першому поверсі є кабінет хімії, біології та фізики. Вхід у внутрішній двір розташований в холі, і дороги з нього ведуть до усіх виходів зі школи. Зараз ми перейшли до спортивного майданчику, яка складається з футбольного та баскетбольного поля. В протилежному боку від школи знаходиться стоянка для шкільного.